ветеранська спільнота, ми українці, як і кожен з вас, більшість наших побратимів 14 років вийшли на захист нашої батьківщини. Ми в шану наших традицій, які на протязі і 100 років, і 300 років ми боремось з москалями, з нашими сусідніми, дужках, братом, да, розбили і запатрували моє матерство відзнакою. Вона називається «Червона калина». Рівно 100 років тому саме її видавали як бойову для січовистрівців. Знаєте, боролися і захищали Україну так само, як і ми. Ось. Тому ця відзнака дійсно вона є народна, вона є історична, вона є саме значить, волонтерів, без яких, ну, дійсно, ця війна настільки була б тяжка, що не знаю, як би ми це витримали. Тому прошу починати, тоді будемо, так. За мужність і незламність духу, вірність ідеалам честі та гідності, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Нагородити нагрудним знаком спілки «Червона калина», мужність, патріотизм, націоналізм, учасника бойових дій. Горенка Сергія Володимировича, старшого сержанта Москва. Так, витяг з наказу буду сразу давати. Учасника бойових дій, малолітку Андрія Миколаєвича, старшого сержанта роти «Журба». Малолітка не просто зараз у вас поїхати, старшого сержанта. Йому вбігати просто нікуди. Нікуди. Народити грудні знаки спілки, учасника бойових дій. Все, я зрозумів. Тоді. Родини нагрудний знаком спілки, учасника бойових дій, удачі. Все остальне, як би всі води знають. Краса, ти у нас так жінка, я справжній воїн, боїць, ми тебе вітаємо, дякую. Моя історія — це великий приклад для знаєте, взяла відповідальність не тільки за долю України, а за кожного з вас, за вашими родинами, дітьми, батьками, за ваше життя, ваше майбуття і ваш сьогоднішній вплив. Да? Нагородити грудним знаком спілки учасника бойових дій першого ступеня Сапігу Юрія Андрійовича Конука, командира. Хочу я, друзі, знаєте ж, ми потім приїдете додому, обов'язково нагородити, сяти за стол, фотограм вибити, третю завжди за хлопців. Але давайте згадаємо, щоб вони знали, що дійсно Донеччина, там серці, де ми її захищаємо, і є добра пам'ять, і шана їм за те, що вони вміли і роблять для нашого, для захисту України, для захисту нашого народу. Нагородити нагрудним знаком спілки учасника бойових дій старшого сержанта РСПУК «Живбас» Кирсиченка Віктора Федоровича. Командир передасть. Да. Нагородити нагрудним знаком спілки учасника бойових дій старшого сержанта Мухіна Сергія Борисовича. Нагородити нагрудним знаком спілки «Червона калина» учасника бойових дій. Мало подивитися.
хочемо ще раз, може, просто нагадаю, да, подякувати саме волонтерам. Вони багато насправді є частина такої свідомої України чи свідомих українців, які не скорилися, вони не втомилися, як кажуть, да, і надалі допомагають. Вони допомагають особисто вашому підрозділу, іншим підрозділам, добровольцям, заслужникам, немає розділу. Ми всі захисники, да, всі захисники нашої країни. Якщо не ви, не вони, не ми, то напевно якби і не мав кому захищати. Я озвучу, подякуємо їм, а вже при особистій зустрічі передумаю. Нагороди нагородним знаком спілки «Червона калина» волонтерів Костика Михайла Орестовича. Таланчук Лавру Романівну. Бабінську Мирославу Романівну. Шинкаренка Якова Яковича. Довка Андрія Михайловича. Казимірського Івана Михайловича. Дякуємо всім, дякуємо причетним. Командир, скажіть два слова, я думаю, буде приємно. Нам. Еще держит на всякий случай, а то вдруг завтра что-то активизируется, ну все равно кому-то надо будет. Как-то так. Ну и моя тоже благодарность тем, которые остались, их немного, потому что определенная категория поуходила после того, как уже почувствовали невостребованность, немотивированность нашей ситуации. Война все равно, она никуда не ушла, там кто не убеждал, что вот оно стало, будет стоять, типа в Приднестровье, там, еще там в других горячих точках, где братский народ присутствует, зримо, незримо, официально, полуофициально, оно все равно само по себе не сосется. Посему будем, как говорится, настороже, а когда час придет, то я думаю, те, которые отмечены, и те, которые что-то новое постигают от старой когорты, от старого состава, то они тоже в грязь не ударят. Ну, вам тоже всем спасибо. Да. Слава Украине! Слава Украине!